необхідно врахувати при підготовці до посівної кукурудзи? Щороку перед аграріями постає питання оптимізації витрат. Починається все, звичайно, від підготовки поля до посівної кукурудзи. І для цього, щоб не витрачати зайві кошти, необхідно сформувати точку відліку, від якої будуть вестися всі подальші розрахунки. Точкою відліку в даному випадку має стати ґрунтове обстеження поля для того, щоб визначити залишкові кількості поживних речовин і правильно розрахувати оптимальні кількості внесення добрив під запланований врожай, підібрати гібрид залежно від фітосанітарного стану поля і спланувати всі агрозаходи для того, щоб оптимізувати всі витрати. І хотілося б нагадати про те, що не варто економити саме на ґрунтовому обстеженні поля. Коли ми будемо знати, скільки, які кількості поживних речовин ми маємо в полі, ми можемо розрахувати згідно виносу кукурудзи на формування одної тонни зерна певну кількість добрив, яка необхідна для формування тої чи іншої кількості врожаю. Ми пам'ятаємо, що азоту для формування одної тонни зерна кукурудзи необхідно 20-25 кілограм, фосфору в середньому 15 кілограм і калію, там 20-25 кілограм калію також необхідно витратити кукурудзі для формування одної тонни зерна. Для того, щоб це формування відбулося успішніше, необхідно також знати кількості цинку в ґрунті, тому що до нестачі цинку кукурудза дуже чутлива. Цинк саме допомагає формувати зародкову бруньку качана, в якій вже закладається кількість рядів зерна і зерен в ряду, тому ця кількість також обов'язково має бути врахована. Також перевірте, будь ласка, щільність ґрунту. Якщо щільність перевищує 1,3 мг на метр кубічний, то відповідно необхідно провести щілювання ґрунту або ж оранку для того, щоб розпушити глибоко ґрунт і допомогти кукурузі краще сформувати глибоку, добре розвинуту кореневу систему. Зверніть увагу обов'язково на кислотність ґрунту. Кукуруза любить нейтральну кислотність 5,5-6 з невеликим, можливо, хвостиком там до 6,5. Тобто 5,5-6,5 – це максимальні границі, де кукуруза формує оптимальний врожай. Якщо кислотність змінюється до 4,6, ви можете втратити 25% врожаю тільки за рахунок підвищеної кислотності. Необхідно при розрахунку кількості добрив під запланований врожай орієнтуватися на вологозапас в ґрунті. Ви маєте середні багаторічні показники вологозабезпечення свого регіону і врахуйте те, що на формування одної тонни зерна кукурудзи необхідно 50 мм вологи. Це сумарна кількість водовикористання. Залежно від цього показника ви можете розрахувати необхідну оптимальну кількість добрив. Тобто, якщо у вас по вологозапасу кукуруза може сформувати врожай 70 центнер, то необхідно закладати добрив під запланований врожай не більше на цю кількість, щоб не витрачати зайвих коштів. Від задач, які ви ставите перед собою і по врожайності, ви плануєте технологію вирощування. Чи то, можливо, інтенсивна технологія, якщо у вас достатньо вологи для розкриття потенціалу гібрида на рівні 120-150 центнер. Тобто це північ, захід нашої країни, де вологи достатньо для розкриття потенціалу і отримання врожаю в таких межах. Ви можете планувати гібриди з інтенсивного типу, середньопластичного типу. Якщо ж вологи вистачає на формування в районі 70 центнер урожайності, то відповідно вам необхідно звертати або на середньопластичні гібриди, або на високоадаптивні, які здатні витримувати посушливі умови і в таких умовах краще розкрити свій потенціал і забезпечити вам необхідну урожайність. Тобто весь комплекс заходів має бути скрупульозно проаналізований, обдуманий і зроблені аргументовані висновки. Не забувайте за підготовку техніки, завчасно перевірити технічний стан, провести необхідні налаштування, придбати насіння правильних гібридів. Тобто правильних – це ті, які можуть саме розкрити найкраще свій потенціал саме в ваших умовах польових. І таким чином ви досягнете кращого потенціалу врожаю, підвищите окупність витрат, які ви закладаєте в технологію вирощування кукурудзи. Отже, для того, щоб оптимізувати витрати на вирощування кукурудзи, перш за все необхідно мати дані, від чого відштовхнутися. Не забувайте, що
Ґрунтове обстеження поля на залишковій кількості поживних речовин – це той показник, який дасть вам змогу зробити правильний відлік і розрахувати оптимальні кількості необхідних агрозаходів для підвищення рентабельності вирощування кукурудзи. Шановні колеги, діліться, будь ласка, своїм досвідом в коментарях, задавайте нам цікаві питання, які ми зможемо разом обговорити з вами, і підписуйтесь на наш канал для того, щоб не пропустити наступні випуски.